На сьогоднішній день населення винно 21 мільйон, і бюджетні інші 6 мільйонів, всього то 27 мільйонів. А за газ Тернополь, міська газу, ми винні 74 мільйони, і 20 мільйонів – це ДК «Газ України» за перший квартал 2011 року і 9 місяців в загальному. В загальному борг в нас 90 мільйонів, перевищує 90 мільйонів. Причиною таких своїх боргів за газ теплопостачальники називають невідповідність тарифів на свої послуги із ціною на газ для комунальних підприємств. Подорожчання газу мала б компенсувати держава. Наразі компенсацію у тарифах на всю Тернопільську область виділили 1 мільйон 920 тисяч гривень. Цього, зрозуміло, дуже мало, каже Йосип Куртяк, і сподівається, що Тернопільміськтеплокомуненерго отримає більше у другому транші. Різницю в тарифах, яку ми розраховуємо, і не маємо надію на те, що нам покриють, це 74 мільйони. От. Тому десь надія є. Але одночасно я звертаюся до наших мешканців, споживачів, що для того, щоб ми були з гарячою водою зараз і нормально війшли в ремонт, тобто в опалюваний період, я би просив всіх цих, хто десь по якихось причинах не сплатив, ще має великі борги, то з нами розрахуватися і подякувати тим, хто нас розуміє і десь вчасно платить.